Вітаю, український Славутич. Сьогодні ми знову прощались з нашим героєм. З героєм, який захищав Чернігів. Наш рідний Чернігів, який поряд з нами, який біля нас, про який ми щодня цікавились у своїх рідних, близьких, як вони, чи живі, чи не влучили в їх будинок, як там лікарня, як там школа. Людина, яка була небайдужою і загинула заради свободи нашої країни. І хоч ця територія вже деокупована, ми прогнали ворога звідси геть, але війна продовжується. Війна на сході країни, на півдні. Ми розуміємо, що там буде дуже велика, радикальна ескалація бойових дій. Наш Маріуполь, наші хлопці, ми дуже за них переживаємо. І я кожного разу молюсь, щоб це прощання з героєм для нас було останнім. Щоб всі жили, щоб всі вижили. Щоб ми розвивали нашу країну, щоб ми її відбудовували і робили ще краще. Бо вона вільна і вона довела це всьому світу. Так, деескалація на півночі, біля Києва. Але ми бачимо результати цього вторгнення. І як вела себе ця армія. Якщо їх можна так назвати після того, що вони залишили після себе. Все буде задокументовано, все буде зафіксовано. І кожен понесе відповідальність. Єдине, на що хочу звернути увагу, дорогі славутичани, коли ми проважаємо героя, ми його маємо проважати всією громадою. Як вийшли на центральну площу, як бились без зброї проти окупанта, от така повага повинна бути до наших героїв. Я розумію, що погодні умови різні, але разом з тим. Але сподіваюся, що нам не доведеться цього доводити більше жодного разу, що ми згуртована громада, і що ми поважаємо тих, хто гине заради спасіння рідної землі, заради оборони рідної землі. Для нас нагальними залишаються питання, і ми з нетерпінням чекаємо на нашій підконтрольній території наших хлопців полонених, нацгвардійців, наших воїнів територіальної оборони. Щодня спілкуюсь з рідними, близькими, щодня спілкуюсь з міністерством, з правоохоронними органами, з різними інституціями, для того, щоб хоч дізнатися, де вони, як їх справи. На жаль, цією інформацією поки що важко. Але надія є, надія достатньо велика, що наші хлопці незабаром повернуться до України, бо є відчуття, що вони не тут. Ми їх зустрінемо і будемо тому радіти. А сьогодні вся країна переживає за Донбас і за Маріуполь. По нашим побутовим питанням. До мене звертаються люди щодо виставлених платіжок за обслуговування прибудинкових територій. Взяв під контроль це питання, принаймні по ЖКЦ. Найближчі місяці буде відповідно зроблений перерахунок. Все повинно бути чесно. Але ми повинні бути чесними по відношенню до наших комунальників і своєчасно сплачувати за ці рахунки. Рахунки повинні бути чесними, і ми повинні бути чесними. Зараз працює вже банківська система, безготівковий розрахунок абсолютно можливий. Будь ласка, скористайтесь цим і заплатіть за комунальні послуги. Я розумію, що Чорнобильська АЕС в простої, багато підприємців не можуть дати робочі місця, ті, які були, все це зрозуміло, а впевнений, що будуть відповідні компенсації від держави, так само, як є компенсації тим, хто втратив роботу на територіях, де велись бойові дії чи ведуться зараз, так само, як є компенсація для тих, хто взяв до себе внутрішніх переселенців, вимушених переселенців з різних регіонів, і можна таким чином трошки менше навантаження отримати на сплату комунальних послуг. Цікавтесь цією інформацією, ми будемо її максимально давати на наших ресурсах щодо можливих компенсацій і соціальних виплат. Але за комунальні платежі треба сплачувати і сплачувати своєчасно. По хлібу. По хлібу інформація така ж сама, як вчора. І на майбутнє також. До кінця дії талонів ті, хто отримував можливість купити хліб в магазині «Восток», купує його в магазині «Гама» після 17-ї години. Ті, хто має талони на придбання хліба в магазині «Саяни», це київський квартал, купує його в магазині «Лотос», вільнюський квартал, 15-та година.
З цим все зрозуміло, хліб з'являється в торгівельних мережах, його вже заводять з Чернігова, на ринку з'являється все більше і більше товарів, наші торгівельні мережі розпочинають завіз товарів на наступному тижні, ще один супермаркет відновить свою роботу. І ми сподіваємось, що повернемось до такого майже повноцінного життя. Воно не буде таким, як довоєнне. 100% не буде, тому що війна нікуди не поділась, тому що логістика вся порушена. Але ми повинні відновлювати економіку, повинні працювати. Я дякую тим підприємцям, які розпочали це робити. Не лише сфери торгівлі, але вам в першу чергу, тому що людей треба забезпечити всім необхідним. А й ті, хто дають робочі місця, я знаю, що наше швейне виробництво запрацювало і вже має замовлення. І так само закликаю всіх інших, ті, хто може працювати, виходимо і працюємо. Працюємо повноцінний робочий день. Наразі розуміємо, що загроза нікуди не поділася, але сьогодні всі можливості для того, щоб ми працювали, є. Ми надаємо онлайн освітні послуги нашим дітям. Ми знаємо, що є певні проблеми з атестатами, свідоцтвами. Буде окремо інформація від управління освіти. Ви, шановні батьки і діти, ви про це обов'язково дізнаєтесь. Працює наша точка доступу до інтернету, бо наразі по макету вся та ж сама ситуація залишається незмінною щодо розмінування. А точка доступу до інтернету для студентів, кіноконцертний комплекс, в нашому кіноконцертному комплексі в холі можна отримати можливість підключення до інтернету. Нагадую про те, що треба мати запаси води, вже бажано їжі, якщо ми будемо отримувати більше асортимент в наших магазинах. Палива, і з паливом, до речі, згадав добре, немає поки вирішення цього питання, але очікуємо його на наступному тижні. Принаймні, ті АЗС, які в нас є, запевнені, що на наступному тижні є велика ймовірність завезення пального на АЗС для того, щоб його можна було купувати. Запаси стратегічні в нас є для нашого житлово-комунального господарства, для вивезення сміття, для того, щоб ми починали вже і ремонти доріг, в тому числі. Сезон розпочався, як тільки буде сприятливі погодні умови, і ми будемо розуміти, що є де взяти асфальт, ми почнемо відновлювати дорожнє покриття після зимового періоду. А на АЗС, сподіваюся, що пальне з'явиться на наступному тижні. Тримайте зарядженими ваші гаджети, ваші павербенки, для того, щоб уберегти себе в разі виникнення нестандартної ситуації. На наступному тижні ми готуємось до загальноміської толоки. Місто треба прибрати до Великодня, далі 26 квітня, день вшанування наших учасників ліквідації, чорнобильців. Ми не можемо обійти це стороною, тому готуємось і до 26 квітня. В вихідні дні ми працюємо в режимі вихідного дня, будуть підсумки тижня, ми не будемо робити щоденні підсумки, не бачимо в цьому великої необхідності, але якщо будуть певні зміни і буде необхідність, ми донесемо до вас цю інформацію обов'язково. Слідкуйте за всіми нашими офіційними каналами зв'язку, вайбер-групи, телеграм-канал, сайт міської ради, сторінка в соціальних мережах міської ради. Користуйтесь цим і отримуйте інформацію звідти. В понеділок я не буду з вами, бо буду в відрядженні. Це для тих, хто знову буде розкачувати чергову зраду, куди подівся мер. Мер працює, мер їде до міста Києва і буде працювати там. Тому підсумки в разі необхідності будете мати від мого першого заступника Шевченка Віктора Васильовича, а вже вівторок поспілкуємось в онлайні з вами про те, що ж нам вдалося зробити за ці дні і яка наразі ситуація в місті. Всім тихої ночі, всім гарних вихідних, спокійного нам життя на Україні і миру нам всім. Тримайте славутич, підтримуйте один одного і все буде Україна. Дякую.